Чи замислювалися ви над тим, що за воду ми п'ємо? Звідки її розливають та наскільки вона чиста та корисна? Ми навідалися до компанії АБК «Дніпро», що з 2018 року забезпечує школи Дніпра бутильованою водою, а з 2021-го – ще й дитячі садочки. Тут добувається чиста артезіанська вода зі свердловини на глибині 120 метрів. Кожна партія проходить аналіз на хімічний склад та мікробіологічні показники у лабораторії компанії. На нашому виробництві не використовуються осмотичні та іонообмінні якісь там установки. Вода проходить в нас три етапи механічної очистки та два етапи стерилізаційної фільтрації. Тому вода у нас чиста, без всяких домішок. Також підприємство оснащене сучасними європейськими лініями розливу. Тут наповнюють тару об'ємом від 1,5 до 18,9 літра. Подивитись на це завітала і директор одного з навчальних закладів, куди поступається вода. Вода, яку ми отримуємо в школу, дійсно проходить всі технологічні процеси очищення і відповідає сучасним вимогам. Наші діти споживають чисту, якісну питну воду. Особисто наш навчальний заклад отримує в достатній кількості цієї води. Ми щотижня замовляємо приблизно 40 бутилів такої води. Зазначимо, відповідно до усіх вимог якості, компанія АБК «Дніпро» і була обрана переможцем тендеру для постачання питної води до шкіл і дитячих садочків Дніпра.